Киянка Валерія збирається до школи вперше. До 1 вересня готувалася ціле літо. Інна, мати Валерії, у знаннях своєї дочки впевнена. Скільки буде там, якщо до 2 яблучок додати 1, скільки це буде яблучок? 3. 3, бачиш? Все ти знаєш, скромняга ти моя. У нас є портфель, що ми з тобою беремо. Буквар беремо, тут зошити в нас, так? Все. Валерія творчо обдарована дитина, тож батьки віддають її до спеціалізованої музичної школи імені Лисенка. До того ж, іти до неї усього 10 хвилин. У неї з самого дитинства був гарний слух, я це відчула. Ми самі музичні з татом. І коли вже перейшов час до школи обирати, яка школа буде, то ми, звичайно, подумали, що буде музично дуже добре. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас. А тепер? У школі Валерії одразу ж сподобалося. Вона швидко знайшла спільну мову з однокласниками і вже визначилася з улюбленими предметами – музика та зображальне мистецтво. Купимо глину, зробимо, і потім будемо розкрашувати. Валерія мріє стати справжнім скрипалем, але до цього їй ще вчитися 11 років.